Коли ми в Україні говоримо про голод, я і моя сім'я це відчуваємо дуже сильно, знаючи історію нашої сім'ї. Я хотів би допомогти цим священикам. Навіть ті самі дискотеки, то ми робили при храмі. Тиждень, десь вже перед виїздом вже до постуляту, я вирішив, що це не моє В семінарії Я навчився вчитися. Чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми його починаємо любити. Слава Ісусу Христу. Сьогодні можу, перебувати тут в студії Кредо. Хотів би сьогодні поділитися таким своїм свідоцтвом мого покликання і чому я хотів стати францисканцем. Народився я в місті Полонному Хмельницької області і все своє дитинство там виріс, ходив до школи. І народився я в сім'ї глибоко віруючій, сім'я, яка за віру хотів би так поділитися більше може історією моєї сім'ї з того, що я пам'ятаю, тому що багато що відчув, як розказувала моя бабця, котра померла, як я вже був в семінарії, і коли я був малий і ріс, то багато чув вона розказувала певних історій. Якщо взяти з маминою з статової сторони, то історія, скажімо, сімей є досить трагічною. Чому? Тому що в 30-х роках ми всі пам'ятаємо і знаємо про цю трагедію українського народу як голод, і коли ще моя бабця жила в Україні ще перед висилкою в Казахстан. То в неї золоду померло шестеро дітей. І навіть після цієї трагедії, коли поховала шестеро дітей, їх вислали на Казахстан. І напевно одна з таких речень, які мене вдарили, це те, що бабця розказувала, коли їх вивезли на Казахстан. Їхали вони пару тижнів в товарному поїзді. І просто розказувала так, певного дня чи там ночі, я вже не пам'ятаю, зупинився поїзд, відкрили пару вагонів е там, де були люди, тому що люди були напхані в цих вагонах, і просто їх всіх в в залишили в, в, цьому, в, в Казахстані на якомусь пустинному місці. Була зима, і вона каже, було коло 50 градусів морозу. І перше, що вони зробили, це просто в снігу рили ями і першу ніч, першу ніч, чи може перші ночі, просто біля вогню якось ратувалися в цих снігових ямах. Багато що їм на початках те, що могли, допоміг казахський народ, вони якусь. Там допомогли їжу, хоча самі дуже жили бідно, але допомогли їм, щоб хоча б ці люди вижили до весни. І так як бабця розказувала, дуже багато людей просто помирало від холоду, від голоду помирало. І коли вже на весну прийшла весна, вони зробили якусь там времінку, збили якийсь шалаш, де могли би. Жити, принаймні, якийсь там перший час, але вони мали з собою образок Матері Божої. І вони цей, цю іконку повісили в себе на там, в тому шалаші, якому вони зробили. Ну, і коли прийшла весна, то КГБ робило обход. Скільки людей вже вимерло, а хто ще вижив. Ну і коли вони війшли в, цю, в, цю, в цей шалаш моєї бабці, побачили цю іконку. І відразу бабця розказала відразу, з такими якби, до мого діда, що е, що хочеш на білі відмеді поїхати за це. А відповідь була дуже простою: каже: яка різниця, як ви вже вивезли нас в Казахстан сюди, то яка різниця, якщо ви повезете нас, нас ще на білій медведі? І що цікаве, що після такої відповіді, вони просто розвернулися і пішли. Тобто лишили іконку, лишили сім'ю, е, просто розвернулися і пішли. Це. Так, як запам'яталося мені з, з оповідання Бабці, Жили вони дуже бідно. І моя мама, яка родилася вже на Казахстані в 43-му році, розказувала мені, ну, мама ще живе, і вона багато чого навіть зараз, як приїжджаю, розказує. Розказувала, як вони, тому що Ксенсудві Камільовський, він був за неї три роки молодший. Моя мама дев'ята вже в сім'ї, а Аксом людвік був десятий. І вона розказувала, що у них була одна курка, і їхня їжа це було одне яйце в день, яке на двох вони е, якось там роз, розмішували, доливалося в води до того яйця одного. І просто вмочали хліб, і... і отак їли. якийсь там хліб був, І оця їли, і це, каже, така була їжа. І найчастіше, як було холодно, каже, то ми з Фензем Людвіком ноги в печі в попілі тримали, бо було тепло. А... ну І ця миска з цим розведеним яйцем. Це такі історії, які пам'ятаю, моя мама розказувала. Ну і всі з їх сім'ї, як було десятеро, то вижили тільки був перший, і другий і син вижив. Потім від третьої по восьму всі діти вимерли з голоду. І потім вже моя мама дев'ята, і Ксенсудзік десятий, які вже... Були теж вижили після смерті Сталіна. Можна було повертатися. Люди отримали дозвіл, хто хотів би може повернутися. То бабця довго не думаючи, спокувала всю сім'ю, і вони повернулися в Україну, повернулися в полоне під полоном. Там село під полоном є село Буртин, Звідти моя бабця, і вони повернулися назад в то село. І головним іменно мотивом було кинути все. Тобто залишити все, тому що за 20, більш менше 20 років проживання в Казахстані, ну, вже здобули якийсь певний маєток, вже якась хата там була, але покинули все тільки з одною і думкою, тому що в Україні були відкриті храми. І от вони вернулися тільки для того, щоб були відкриті храми, не залишились там. Якщо брати історію статової сторони, то теж трагічна історія, тому що. Мій тато він другий, у нього був старший брат і молодший брат, їх було троє в сім'ї. І вони також померли з голоду. І мій тато вже свого тата також не знає, тому що він загинув під час Другої світової війни на війні. Тобто сім'я фактично і з татовою, з маминої сторони з таким пройшли певне якесь дуже сильне випробування, випробування віри. І трагедію, який голод торкнувся, скажімо, моєї сім'ї і з одної, і з другої сторони, дуже міцно. І напевно, коли ми в Україні говоримо про голод, коли ми в Україні говоримо про ці моменти цього геноциду, я і моя сім'я це відчуваємо дуже сильно, відчуваємо, знаючи історію нашої сім'ї. Якщо взяти мою історію, покликання. То, так як я казав, ріс я в такій сім'ї, що глибоко віруючий. І певним прикладом, першим прикладом була сім'я, було таке релігійне виховання в моїй сім'ї, навіть в часи комунізму, там, в 80-х роках, коли переслідувалося, коли якось так за віру в школі також і висміювали. Але завжди в батьки вдома казали на це не звертати увагу і вчилися, щоб на це не звертати увагу. І це, напевно, додавало багато такої сили. Вдома завжди так само в нас вечорами було, особливо зимою, тому що літом більше було праці. То завжди з батьками кожен вечір молилися розарі, молилися молитви, і тут навіть не було ніякої мови чи вибору. Вечір приходив вечір. Вечора довгі були. Ще пам'ятаю, в 90-х роках світло виключали. То там не було нічого вдома робити. Я сама і мама з татом завжди розарів в руки, клякали і молилися. Це також надихало. Як от дитина завжди, ну мені видавалося, що я не хочу. І якось там спеціально я старався викручуватися, щоб не молитися розарі. Часом молилися. Мені видавалося, що це страшно довга молитва. Як, ну, як дитина і старався десь викручуватися. Але е, тато або мама завжди сильною рукою також стає і молимося. І ця, ця формація е, також мені багато чого дала, тому що сьогодні я це розумію. Тоді я може, хникав, десь там плакав, як дитина. Але сьогодні я їм за це вдячний, тому що я розумію цей такий сенс, глибокий сенс такої родинної молитви якої, яка була в мене вдома, до яка формувала мене не тільки в до священницького життя, але в загальному до християнського життя. Ну і друге, це те, що в Полоному завжди був діючий храм. При храмі нас завжди було багато молоді, і ця, і ми якби один одного підтримували, один одного також е, підтримували в якихось може нелегких і трудних часах. Цікаво, теж є те, що. Напевно, першим таким свідоцтвом священницького життя це був Чонс Людвік Камілевський, який є рідним братом моєї мами. І я пам'ятаю з дитинства, він, хоч був і дицізяльним священиком, приїжджав відвідувати нас, і тоді це на це дивилося ось священик. Ось той, який віддався, віддав своє життя для Господа Бога, так нам завжди оповідали батьки. І, скажімо, в такій атмосфері найменше дитинство я провів. У 91-му році прийшли. Перші, одні з перших вікаріїв, священники, працювати до полонного. Настоятелем парафії в полоному тоді був єпископ Станіслав Широкорадюк. І знаємо його діяльність, знаємо, скільки він будував храмів. І навколо полонного в різних районних центрах тоді будувалися нові храми, повставали нові парафії, відбудовували старі храми. І таким, напевно. Переломним моментом, який пам'ятаю сьогодні, в моєму формуванні до священства це було те, що священики, які їздили на ці доїздові парафії, брали нас собою міністрантів. Правилося в шалашах, правилося десь в хатах. І священик, ідучи на такі парафії, мав собою мати все. То в ящиках або в чемоданах складалися орнати, Альба, лекціонарії. Все треба було брати з собою. І ось священники нас, міністрантів, тоді таких у нас було багато, які мали 12, 13, 14 років різні, різних міністрантів, брали нас з собою, щоб ми їм допомагали. Ми з ними їздили. І брали ці пакували ці чемодани, відчували таку відповідальність, що ми, ми такі теж важливі і разом з цими священниками, ну бо возимо ці чемодани. Приїжджаючи на парафію, розкладаємо все після служби, збираємо все. Тобто, якби так розуміли, що ну наша роль теж є така важлива. Їдучи на такі парафії, дуже часто були такі моменти, тому що священник виїжджав зранку. Ми вже там сьома піввосьмі ранку виїжджали. І часом їхали зразу на п'ять парафій. Тобто священник відправляв п'ять служб і верталися десь година 8-9 ввечері. Це був різні, різний кілометраж. І, напевно, одна з перших таких формувань, покликання до священницького життя, це був момент, коли ми теж, як міністранти, так само. П'ять служб, часом чотири з цими священниками разом служили. Ми їм допомагали, прислуговували, читали читанням. І ось цей приклад священиків, коли ми дивилися на них, що приїжджаючи від парафії до парафії, він зразу йшов сповідати перед службою. Після служби різні справи вирішував з парафіанами. Потім швидко пакувалися і їхали знову на слідучу парафію. І дуже часто було таке, що е, навіть просто ціла неділя нічого не їли. Просто були голодні, бо не було часу. Ввечері приїжджали назад в полони, вже там якусь вечерю нам давали. Але це була така пригода, яка формувала нас, е, нас, міністрантів, особливо мене, така думка, що я хотів би допомогти цим священникам, я хотів би працювати, як вони, щоб їм було легше. Так, ми їздили 24 роки, десь в 93 року ми вже більш так не їздили на такі парафії, вже були місцеві міністранти. Але у цих два роки це, напевно, був такий головний головна формація до такої думки. Якщо брати також і мою сім'ю, то. В ордені францисканців також є мій старший брат, отець Франциск, я вже на нього дивився, вже як на старшого, який вже ходив в хабі і святого Франциска, оповідав свою історію, як він прийшов в семінарію, як він познайомився з францисканцями, і ось це е, таке формування відбувалося протягом певних років. Пізніше відомо, коли вже був в старших класах, почав задумуватися, а може, щось інше, а може вже не священство. Але коли прийшов момент вибору. Нас в парафії в полону було багато молоді. і Деякі також міністранти, з якими ми разом дружили, вже переді мною пішли до ордену. Такий, наприклад, на сьогоднішній день це є такий брат Станіслав Куберський чи отець Михайло Багінський. Вони вже були в ордені. І ось також, дивлячись на них, коли я став перед вибором закінчення 11 класу, вже перед вибором, що далі мені робити. Я відчув цей момент, що хотів би, напевно, так, як вони. Відомо, що одна справа прийняти рішення, а друга справа вже зробити крок в семінарі. Навіть я вже коли прийняв рішення, коли подав документи до, до, до ордену. То до моменту, поки не виїхав, цілий час якби так, ходив з такими сумнівами, чи добре зробив. А може недобро. Ні, заберу документи, не добре зробив. І от був один такий момент, що коли тиждень десь перед виїздом вже до постуляту, я вирішив, що це не моє. І вийшов з дому і думаю, так, іду до настоятеля, заберу документи і скажу, що нікуди я не їду. Але знову, поки дійшов до храму, вже передумав і не забрав цих документів. Просто певна боротьба завжди є, тому що якщо людина хоче це при кожному, чи буде покликання до священства, чи до сімейного життя. Завжди є боротьба, Завжди є, чи я добре зробив, чи я добре правильно прийняв рішення. Після закінчення 11 класу прийняв рішення, що хочу бути священником. І е, хочу бути францисканцем. Чого прийняв е, таке рішення про францисканство, тому що, напевно, перше, що дуже важливо зіграло роль, це те, що я бачив приклад цих священиків, про які я говорив, е, які працювали в полоному. Це були всі францисканці, в полоному монастир францисканський. І ось, дивлячись на їхній приклад, я бачив їхній приклад францисканського життя і хотів. Так як вони жити, друга справа це те, що е, хабіт мені подобався завжди хабіт, якось так порівнюючи і дивлячись на мого брата старшого, який мав хабіт, і мого дядька, який мав сутану, якось мені подобався завжди Хабіт. Я пам'ятаю, як дитина, коли з батьками поїхав, це десь був кінець 80-х років. Поїхали ми до Бердичева, і я перший раз побачив там кармелітів. І пізніше навіть така думка, може, це я хочу бути в кармеліті, але пізніше, як вже час проходив, я більше розумів, що все-таки хочу бути францисканцем. Може, не до кінця розумів цього слова францисканство, не розумів самої більше духовності францисканства, тому що, вступаючи до ордену, не стільки я був, скажімо, насичений духом францисканства. Кільке, е, прикладом праці священиків, які були. Тобто, для того, що вони були францисканцями, я бачив їхній приклад, і жага допомоги для них зіграла то, що я прийшов до іменно е, францисканського ордену. Так як е, слухав також свідоцтва багатьох священників, так само і я завжди мучила мене думка, чи зможу я вчитися. Але прийшовши до семінарії, я побачив, що е, Такі думки, якщо навіть мучають когось, то вони є якби неоправданими. Семінарія це місце, яке надихає людину на науку, це місце певної формації. І можна сказати, що в семінарії я навчився вчитися. Семінарія завжди так зорганізована, що є цей час на науку, є великий доступ до літератури, є лекції, на яких ти починаєш заглиблюватися в різні аспекти віри. Різні матерії і там якби так навчився вчитися. Так що думаю, що якщо би хтось е, боявся семінарії, і вже на самому початку, то не варто, тому що варто завжди попробувати, варто завжди відкрити цей смак науки, тому що чим більше ми про пробувати, тим більше ми його починаємо любити. Своє покликання я завдячую багатьом людям. Розпочинаючи від моїх батьків і ще навіть від моїх бабусів, від дідусів, які були за віру переслідувані. І ось це, це відіграло дуже велику роль. Також приклад єпископа Станіслава Широкородюка, який був настоятелем, і я пам'ятаю, він завжди для нас знаходив час. Навіть як і, скільки він не будував, скільки він не був зайнятий, але я пам'ятаю неділі. Коли ми вже була, коли ми були молоддю в полонному, то дуже часто він нас брав, і просто ввечері він вже не їздив нікуди на службу, а виїжджав з нами, наприклад, там в ліс, і якийсь там вогонь ми робили, чи футбол грали. Просто дві-три години разом, і він завжди з нами виїжджав. І ми завжди відчували це товаришування. Що навіть, може, ми не розуміли, що скільки він мав обов'язків і душпастерських, і будівничих, але він теж знаходив час в, в неділю, особливо виїжджати з нами десь в ліс, бути разом з нами з молоддю. А часом, якщо він не міг їхати, ну, то, він, то він просив когось зі священиків, які також з нами виїжджали в ліс, десь там на якесь вогнище, чи то чи футбол, просто побути. І. Це, скажімо, такі етапи такого формування мого. Тобто, не було в мене якихось там сильних бур в вірі, тому що завжди родина, парафія були близько, які мене підтримували, як я бачив. Єпископ Станіслав Сорокородюк зробив всі такі умови для молоді в полому, щоб ми не шукали нічого назовні. Наприклад, навіть ті самі дискотеки, то ми робили при храмі. У нас була така великий зал. На той час були кассетні ті магнітофони, які, які ми крутили на, на олівцях. Але все було зроблено так, щоб молодь, яка є при храмі, не ходила десь по місті, не шукала якихось дискотек, не шукала кампаній. У нас була свої, кампанія велика, у нас було біля від років, але часом було і 30, і більше 30 молоді. І ми завжди якби, були разом. Якщо так взяти, то в мене ніколи не було якоїсь жаги, ніколи не був на дискотеці якісь там в місті. Тому що і ніколи тебе на цю не тянуло, для того, що ми мали все при парафії. Все ми мали: і солодкий стіл, і дискотеки, і спілкування між собою, і потім всі разом і на службах були. Завжди... Кожного року новий рік зустрічали при храмі з дискотеками, музикою. Все було. Священики зробили насправді таку велику роботу, що огорнули нас такою опікою, що ми, як молодь, не відчували якоїсь потреби шукати щось поза храмом, е, поза е, десь в місті чи на інших об'єктах. Що би хотілося ще розказати, е, з такої може, семінарійних часів. Може багато хто дивиться на семінарію, що да, треба бути таким серйозним, треба бути дуже таким не знаю, молитовним, розмоленим. Але е, семінарія це також час, коли е, людина формується. І час насправді такої великої спільноти, коли також є різні, е, так скажімо, якісь приколи, що один одному щось там е, може зробити. Я так пам'ятаю, мене завжди пам'ятається от в семінарії, ми, як клірики, е завжди хотіли, ну і рвалися після обіду, коли мали вільний час, е грати дуже часто у футбол. І ця футбол була така, ну, напевно, як молоді, ми як молоді, в енергії багато, кожного дня на цих уроках сиділося і треба було ці футболи. І Наскільки я зараз собі думаю, наскільки ми були зайняті таким футболом, що дуже часто нас виносили з того поля? Той зламав ногу, той зламав пальці. І, і, і знаєте, були такі випадки, що навіть по пару місяців дехто і, і на розтяжках були ноги. Так. Але такий запал до футболу, скажімо, тому що в семінарі нас було. Більше 70 десь чоловік завжди без проблем збиралася команда. Таке прекрасне життя було, що ми, як формували команди, то якраз так в нас не було якогось такого поділу ми, так якось так, Україна проти Польщі, тому що в Польщі був там за моїх часів міжсемінарійний футбольний турнір. Тоді ще був за кубок кардинала Франциска Махарського. І ми пам'ятаємо, ми завжди так тренувалися, бо це був такий стимул для нас, тому що приїжджали, ми їздили і до нас приїжджали інші семінарії. І це так, як і всі турніри, ми якби так грали за цей кубок. І навіть я вже не пам'ятаю, це як я був на третьому, чи на четвертому курсі. Наша семінарія після 25 років виграла той кубок. І це була така, така радість цілої цілої, навіть провінції, цілої семінарії, тому що 25 років вони вигравали і е, виграли. Завжди для нас було. Я пам'ятаю, для нас було таким, як ми Селезянці, вони завжди дуже, гар, дуже добре грали в футбол, вони такі були завжди сильні в футболі. І як десь в групі ми на них сюди попадали, то я пам'ятаю, майже завжди програвали. І це була трагедія. Що якщо бачили, що після жеребу витягнули селезянців, то це була одна з найбільших трагедій, бо бо знали, що як прийдуть селезянці, то, то програємо. Але один раз вдалося нам виграти. Цей кубок. Ціле сімінарійне життя, воно побудоване на різних аспектах: і на молитовних, і на рекреаційних, і на, і на навчанні. Зараз тяжко може згадати якийсь такий конкретний момент, тому що в голові багато чого прокручується семінарійних часів. Навіть то, що вже. Скажімо, вже цих 16 років пройшло після закінчення семінарії, але багато чого прокручується, і навіть от зараз, коли я приїжджаю до семінарії, і можу сказати, що певний є якийсь такий, як це сказати, такий е, е, жаль, тому що я згадую свої часи, у нас так були е, таких Чотири довгих столи стояло, і всі ці чотири довгих столи були зайняті клериками. І завжди такий був шум. Так, як ми сходилися на якийсь сніданок чи обід, чи очару, це такий був крик. Ну, бо 70 молодих чолові... хлопців говорять між собою. Сьогодні 20 чоловік в семінарії, і коли я приїжджаю, і така тішина. Ну, бо щось 2... там між собою говорять, і така Тішина. І розмовляючи, тому що і з провінціалом зараз в Польщі, і з ректором семінарії, тому що разом ми коли вчилися в семінарі, так часто згадуємо ці часи, коли б тут стояв крик, а зараз тут тишина. Але напевно, ну. Дякувати Богові за кожне покликання. Дякувати Богові за те, що він дає. І так як ми кажемо, ну сьогодні є 20, Але якщо будемо молитися, якщо молоді люди відчують голос, може дай Боже колись повернеться і знову буде 70, і, і, і такий буде крик, як був колись в цій семінарії. Хотів би ще розказати, може ближче познайомити е, з самим формою монашого життя. По правилах в монастирі. Має проживати не менше ніж трьох братів. І ось це тоді можемо сказати, що є монастир. Тому що дуже часто слово монастир ми думаємо про якусь таку велику структуру, про квадратом побудований великий будинок, і ми кажемо, о, це монастир. Але в монастир це є там, де живуть монахи. Тобто, на сьогоднішній день, якщо взяти нашу францисканську провінцію. То в нас немає якихось там великих домів чи великих монастирів в багатьох місцевостях, там, де ми служимо, там де ми живемо, це часом є проста хата, так як і живуть люди. Але це називається монастир. Чому? Тому що це є місце, де живуть монахи. Наша діяльність сьогодні, якщо взяти нашу францисканську провінцію. То наша провінція є присутня в кожній діцезії України. Працюємо в різних куточках України і на півночі, і на півдні, і на Заході України, і на сході України. І ось головним, сьогоднішнім нашим таким завданням, чи можна сказати, не завданням, а такою працею, яку ми виконуємо сьогодні. Ми працюємо в парафіях, тому що. Добре знаємо, коли Україна стала незалежною, коли була велика потреба в священниках, щоб священники мали доступ до вірних, щоб вірні мали доступ до таїнств. Також і наші брати францисканці в 90-х роках ввійшли в структури, і кожен наш монастир. Це є парафія. Більше того, ми також обслуговуємо доїздові парафії. Кожен монастир має по три-чотири доїзних парафії. Так що і так в загальному в Україні францисканська наша провінція має 17 монастирів, і ми обслуговуємо більше 60 парафій. Тобто, головною такою нашою діяльністю сьогодні в Україні це є праця з людьми, праця в парафіях, праця. Таїнства, які можемо ми уділити, можемо дати для людей. Але також, як францисканці, маємо іншу також діяльність. При наших монастирях ми також працюємо з соціальними такими, певні, маємо проекти. Наприклад, в Житомирі, в Ковелі, ми маємо кухні для бідних. Тобто, кожен день. Готовляться обіди і маємо конкретних людей в Житомирі, особливо і так в Ковелі. Це є люди старші похилого віку, які живуть самі. Люди можуть, які мають і хвороби, і ось ці люди не можуть зварити собі їсти. Або якби навіть і варили, то це було б перебивалися чимось, щоб вони мали під руками. А ми їм кожного дня возимо повноцінні обіди і шукаємо таких людей, знаходимо таких людей, вони самі зголошуються, ці люди. І по-різному часом є 20-25 людей, тому що ми займаємося такими більш старшими людьми. Також при інших монастирях є такі соціальні також роботи. Наші брати проводять як... Допомогти старшим людям, особливо з ліками, чи, наприклад, раз на місяць скласти якусь таку посилку допомоги, де можна мати і якісь продукти дати цим людям, бідним, старшим, і також особливо йдеться про ліки, тому що дуже багато людей старших не мають дуже великої можливості купити ліки. Також це є така наша соціальна робота. Також в нашій провінції є розвинута дуже також праця з молоддю і з міністрантами. Можете зайти на наші сторінки францисканські або в Фейсбуці, Інстаграмі, де наші священники також проводять велику роботу з молоддю. І так само з міністрантами є спеціально організовані з'їзди міністрантів, де проводиться така релігійна робота з поколінням, яке вже підростає. Тобто, якщо брати такі головні ідеї нашої праці, але, так як я казав, що сама ідея монашого життя. Є це є та, щоб передусім життя в спільноті. Тобто ранком є розпорядок дня, тобто кожен монастир обов'язково має розпорядок дня. І цей розпорядок дня дотримуємося, стараємось дотримуватись всякі ситуації, коли людина десь там не може прийти на молитви. Але з ранком і в день і ввечері є визначені години, коли весь монастир, брати, сходяться в каплицю. В кожному монастирі є каплиця. І в цій каплиці відбуваються спільні молитви. Тобто це є духовні вправи, обов'язкові в кожному монастирі, там де, там, де ми є. Відомо, що в нас в францисканському ордені визначається таких три місця, що кожен монастир повинен мати. Це обов'язкові. Це каплиця, відомо, тому що ціле духовне життя. Це. Так званий рефекторій, або, можна сказати, їдальня, тому що кожен монастир має таку їдальню, там, де збираються всі священники, брати монастиря. І це є обов'язково. Тобто, обід, вечеря відбувається разом. Має бути, так як в сім'ї, так як і в монастирі, обід вечеря є разом. І третє місце так званий рекреаційний зал. Тобто зал, де. Є той самий телевізор, де, наприклад, брати можуть зібратися, і ось ввечері найчастіше, брати ввечері разом сходяться до такого залу, щоб провести півгодинки, годинку, хто скільки може, часу разом. Разом можемо подивитися телевізор, разом ми собі можемо е випити того чаю. Е Купляємо часто е, зернята. Зернята це така, це така справа. Да, як сідаємо вже до зерня, то вже їмо. Але це є час, коли людина якось спільнота проводить разом. І особливо це є час. Тобто три місця в монастирі має бути в нас обов'язкових. І е, без цих місць, без цих якщо немає цього якогось одного місця, монастирі якби неповноцінний. Ці три головні місця. Тобто, функції, якщо брати на сьогоднішній день, хочу сказати, ми, як францисканці, займаємося робота це більше в парафіях, також праця соціальна з дітьми, з молоддю. Наша також формуємо так молодь. Відвідуємо дома пристарілих, старі, при відвідуємо дитячі будинки, але стараємося до цього залучити е, нашу молодь і міністрантів. Тобто, не просто що я, як сящаник, да, приїхав до, е, до дому старців, але стараємося поїхати разом з молоддю. І ефект є дуже великий, тому що я сам пам'ятаю, колись, якщо я працював вікарем, один раз в Житомирі, пам'ятаю, ми були, поїхали, взяли молодь і поїхали в. Додому старців, бо там що два тижні відправляємо службу. І коли молодь пішла, відвідала цих людей, людей, знаєте, самотніх, люди, які в очах вже в них згас цей вогонь, і вони якби розуміють, що вони доживають свій вік людина, яка чекає смерті. І коли їх відвідала молодь, ці старші люди на кінець, вони. В них би знову загорівся цей вогонь, вони почали розмовляти, вони почали щось жартувати. І це наскільки важливо є, але молодь, яка поверталася, дуже цікава реакція була. Як ми їхали до дому пристарілих, то в бусі всі дуже голосно говорили, сміялися. А коли їхали назад, була повністю тиша. Ніхто нічого не говорив. Всі настільки побачили цю біду. Біду цього самотнього життя в цьому домі пристарілих цих людей, які чекають смерті, що ця молодь, ця молодь якби цю радість лишила там. Але самі верталися в таку, якісь зад... були повністю задумані і в певні, напевно, в якихось своїх роздумах, як люди ще живуть, ці особливо старші люди. Це такі головні напрямки якоїсь нашої такої певної праці. А якщо людина вибирає покликання. То в монашестві не обов'язково бути священником, можна бути просто монахом. Чому? Тому що в монашестві є головне не священство, а є головне перше це що я є монахом. Я є братом, а пізніше вже є брати-монахи і брати священники. Тобто. Якщо би хтось відчував якесь покликання, що не знаю, він не може чи не хоче бути священником, а просто монахом, так само це є великий дар, це є це покликання Господнє, тому що в кожному монастирі. Брати виконують дуже великі і потрібні функції, тому що при монастирях, навіть, скажімо, такі функції, як і за крестьянина, який проводить повністю закристою при храмі, чи різні інші функції, які має також монашество. Це дає можливість також для інших, може ті, хто не відчуває себе, щоб бути священником, але хотів би бути монахом, хотів би бути жити ідеалами того чи іншого святого. Так що, якщо би хтось відчував покликання не бути священником, а бути монахом, це б теж прекрасне дуже покликання і покликання, яке Господь дає кожному з нас. Якщо так підсумовуючи, я думаю, про покликання, то бачимо і голос Ісуса, який каже, що просіть про робітників на жнива. Просіть, тобто це є дуже важливе. І усвідомлюючи цього слова просіть, бачимо, що католицька церква, єпископи Католицької церкви оголосили, що цей рік має бути молитвою за покликання. І це є дуже важливо, тому що священники тільки будуть тоді, коли ми будемо просити. І якщо ми будемо просити, тоді ми будемо мати. Того, кого просимо, тому що якщо ми перестанемо просити, то це значить буде такий, якби відповідь Богові, що ми вже не потребуємо священиків. Хотів би кожному побажати, щоб відкрив це покликання Господнє, тому що Бог кожному дає своє покликання комусь до сімейного життя, комусь до нашого життя, і напевно, щоб кожен з нас відкрив це покликання. Ну і завжди пам'ятав, що в кожному покликанні є свої трудності, в кожному покликанні є свої якісь бар'єри, свої проблеми, ніде нема легкого життя. Може комусь видаватися, що священницьке життя легке, але ніде нема легкого життя, є труд, є праця, і також є ця чіткість, що я хочу робити в своєму житті. Думаю, що. На молитві кожен сам може дати собі відповідь. Бажаю кожному з нас не тільки відкрити своє покликання, але завжди бути вірному і завжди бути так би, утвердженому в тому, що вибрав в своєму житті. Я отримав, так скажімо, естафету отримав від отця Мирослава, який передав мені естафету, щоб розказати про своє покликання. А наступну естафету я хотів би передати. Для отця Михайла Багінського, щоб він також розказав про своє покликання, розказав про своє формування, як він ось відкрив і францисканське життя, і свій, свій такий, свою ідею життя, життя в священницькому. І думаю, він також міг би багато зараз розказати, тому що отець Михайло Багінський зараз відбудовує наш колишній старий францисканський монастир. І думаю, він може багато чого розказати також цікавого з такого життя старого монастиря, який зараз він відбудовує. Дорогі друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Надалі дуже сильно прошу вас молитися за священників та сестер монахинь. Моліться, продовжуйте свою молитву, подумайте про наступні покоління віруючих людей. І не забудьте поставити під цим відео вподобайку і його поширити, аби й інші люди могли побачити цю історію покликання та задуматися над нею. Дякую вам.